Одне запитання. Чому ви не оприлюднили свою декларацію? Ви взагалі якийсь странний чоловік. Я давно її така, мабуть, здав. При чому тут? А де її можна почитати? Громадяни. Читайте закони там. Я ще раз вам об'яснив русским языком. Я здав її декларацію. Якщо ви не знаєте, це не означає... А куди ви здали? Куди положено здати, туди я здав секретаріат.